Цього дня, 27 лютого, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році солдат Саранча Максим Ростиславович. Цього дня у 2020 році молодший сержант Федченко Володимир Миколаєвич. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!